Добрий день, шановні друзі. Сьогодні в нас запланований прямий ефір і запланований аналіз робіт з Петриківського розпису з майстриною України Лілією Зоркіною. Ми планували його провести саме в інстаграмі, як це робимо зазвичай, але сьогодні чомусь інстаграм не хотів з нами дружити. Тому ми зараз проводимо ефір, і я запрошую пані Лілю. Так, чудово. Добрий вечір, пані Ліля. Вітаю. Мене чуть? Так, вас чути, а мене? І вас чути, і видно. Зараз я включу камеру. Ой, чудово, чудово. Шкода, що так виходить. Друзі, ми планували сьогодні провести прямий ефір в інстаграмі, так як ми проводимо його зазвичай. Але інстаграм чомусь не дав нам провести цей ефір, тому ми його обов'язково залишимо в записі. І ви зможете, хто не міг доєднатися, в кого немає Тіктоку, то обов'язково перегляне цей аналіз робіт і почує поради пані Лілі. Так, зараз я Так, намагаюся чудово. виставити камеру, щоб не відсвічувало. Добре, добре. А я хочу, друзі, всі, хто до нас приєднується, поздоровити з святом. Сьогодні в нас подвійне свято і водохреща, і по старим традиціям у нас Різдво Христове, тому вітаємо вас з святом. І сьогодні з нами в прямому ефірі буде проводити аналіз робіт майстриня України. Сьогодні буде аналіз робіт з Петриківського розпису. Ми його традиційно вже проводимо кожного місяця. Сьогодні з нами в прямому ефірі Лілія Зоркіна, майстриня України, яка має досвід малювання і закохана в Петриківський розпис, і навчалася в селі Петриківка, так, пані Ліля? Так, так. Вже більше, ніж 20 років. Ну, я все життя малюю Ви вже Петриківку. Дякую, що так гарно мене представили. Уже дівчатка приєднуються, вже хтось у нас вже є в ефірі. Дякую всім за сердечка. І почнемо, щоб встигнути записати в годинку, щоб вкластися, щоб не дуже був великий ефір. Можна починати? так. Так, пані Ліля, ви починайте, але коли ви треба буде передихнути, то ви мені скажіть, передаю вам слово, і я трішечки проанонсую про ваші чарівні майстер-класи. Добре? Добре, так. Ще раз вітаю всіх із святами і почнемо аналіз робіт. Будемо розбирати в прямому ефірі, буду давати зауваження, якщо вони такі є, бо є багато гарних робіт, до яких у мене і немає зауважень. А деякі я буду прямо вже розбирати більш детально, щоб досить гарні роботи, і щоб ваші роботи ще більше вдосконалювались, то я буду вже придиратися так до самих дрібничок, незначних навіть. Перша робота досить цікава, незвична, нестандартна така виконана. Гасне в мене екран. І цим вона заворожує себе, тому що більшість, коли ми навчаємося, наші роботи схожі на роботи тих майстрів, в кого ми навчаємося. Тобто почерк, композиція, техніка виконання. Ця робота незвична, я її не бачила ніколи
в інтернеті, щоб подібно хтось малював. І цим вона саме така цікава і заворожує. От, і технічно вона дуже гарно виконана. Мазочки чисті, петушинки дуже такі тендітні, вже слухається рука, це відчувається відразу. Тобто гарні такі елементи, не схожі ні на що. От, єдине, що мені кинулося в око, ну так помічається дуже, ось тут внизу такі викривлені трошки завиточки. Хоч вони і перекликаються з такими петушинками вигнутими, закрученими, хвилястими, от, але все одно хочеться тут більш, тому що така у нас відчувається основна лінія стебелинки по композиції такою буквою С або вісьміркою. От, і тут вона трошки порушена, така дисгармонія в проведенні цієї стебелинки, так і хочеться більш так рівніше її виправити. Ну, оце єдине моє таке маленьке зауваження. Можливо, трошки рука дрогнула, і потім майстриня скомбінувала, щоб перекликалось по всій роботі отакі хвилясті петушинки. Ну, це такі, я лише можу догадуватися, напевно, я не знаю. От, ну, таке маленьке зауваження. Слідуюча робота, мабуть, на картоні або на ДВП виконана. От, і я вже часто говорила в кожному ефірі, що на такому кольору основи фона дуже важко підібрати кольори, тому що цей колір такий охристий, він трішки глушить усі кольори, усі фарби, і вони не так яскраво і соковито виглядають. Тому треба дуже майстерно і обережно виконувати розпис саме на такому фоні. Хоч в даному випадку ви дуже гарно поєднали і підібрали кольори, вони гарно їх видно мазочок, видно кожен елемент, чітка робота, чітко вирізняється. Мені дуже сподобалося ці елементи. Хто початківець, хто починає тільки займатися Петриківкою, ще не доходять до таких відтисків, відбитків кошачим пензликом. Тут дуже гарно і майстерно виконати. Композиція виконана правильно, рівновага відчувається, в кольорі теж технічно дуже, все дуже гарна робота. Не маю ніяких зауважень. Слідуюча робота, от, теж технічно дуже акуратна, тобто кожен елемент у нас чітко, ромашечка, калинка, листя, усі окремі елементи, якщо ми будемо їх розглядати, вони дуже гарно і професійно виконані, так майстерно. От, єдине маленьке таке моє вже зауваження, ну це, як я говорила, вже придираюся, ви зробили роботу і залишилась олівчик, як ви робили рамочку, не витертий олівчик, видно десь олівчик по роботі, де ви робили промальовку попередню. От, ну, це такі вже зауваження, це вже я придираюсь. Але якщо доходите до такого високого рівня, то вже слідкуйте за своїми роботами, за чистотою роботи, коли видно олівчик і попередню промальовочку. Дуже ці елементи, там петушинки, які тримають нашу калинку, дуже тендітні, гарні, такі витончені, гарна воскошечка, це відчувається відразу. От, і в кольорі, і так вона виконана, і композиція, ну, можна її ще більш вдосконалити, але вона досить така самостійна і приємлива. Слідуюча робота, от, це початківська робота, ще нема такого більш витонченого професіоналізму. От, але виконання самих квітів, як вони називаються, анютині глазки, досить цікаве. Тобто ви передали і саму квіточку, і при цьому ви її і живописно подали, і стилізовано петриківським таким технікою петриківською. От, повністю назвати цю роботу як там композиція або мальовкою петриківського розпису не можна, але вона, можна її назвати декоративна робота, виконана там технікою петриківського розпису. От, тому що основної композиції немає, і квіти дуже подібні до живописних квітів, хоч і виконані, ну, видно, що кошачка і перехідний мазочок.
От, але вони дуже такі більш живописні. До речі, я саме люблю малювати такі, знаєте, живі квіти, але це не притаманно петриківському розпису. В петриківському розпису більш стилізовані, дуже трансформовані, такі декоративні квіти. Тому, як я вже говорила, така декоративна робота у стилі петриківського розпису, але досить цікава. Слідуюча робота в нас така, вона трошки пташечка і гілячка із квітами. От, і цю роботу вже давайте розберемо детально, що правильно, що неправильно. Давайте переглянемо. Весь тулуб пташечки досить такий масивний. І таке відчуття, що тільки оця частина хвостика, а ця така повітряна, легка, і вона трошки губиться у самому образі нашої пташки. Відразу сприймається величезне крило і маленький хвіст, трошки непропорційно, тобто прямо проситься або густіше тут зробити якісь, задекорувати цей хвостик, щоб він не був такий легкий і повітряний, ці петушинки, там листочки із квітами. От, оця частина, вона трошки губиться, і відчуття, що тільки це хвостик, а це вже додаткові якісь стилізовані елементи декоративні. І тому нарушається баланс самої пташечки. Тобто зверніть на це увагу. От, дуже цікаве виконання самого туловища. Ви ставили піпеткою, можливо, пальчиком, і така зернисте таке пір'ячко. Саме виконання мені дуже подобається. Подобається ще, відчувається, що ще нема такого великого професіоналізму, але сам рух не така не стала, не дерев'яна робота, а відчувається і цей рух квітів піднімається із хвостика, і гілячка, на якій сидить пташечка, теж така більш пластична і гарна робота. От, і якщо ми будемо розглядати окремо якісь елементи, то гарне виконання там квітів, туловища, і крило досить гарно закомпоноване. От, єдине, що воно трошки велике, трошки менше його треба було зробити, або ж я говорю, що збільшити, затемнити такий, важчим зробити сам хвостик, і тоді вже буде більш правильно побудована сама пташка. Слідуюча робота дуже така цікава, красива, незвична, дуже незвична. Одна робота, щось мені наче згадувала, що тут кілька, я знаю, я впізнаю цю майстриню, це пані Галина, вона в такому завжди в пошуку, в неї які нестандартні, незвичні роботи і квіти, технікою виконані петриківською, дуже красиві такі окремі елементи. Я збільшу, щоб ви поглянули, як красиво оформлені, задекоровані листочки. Відразу помічається Так, така чарівно. Угу. рука набита, і такі незвичні, я не бачила, так ніхто не виконував це перший раз я так побачила, і досить гарно, цікаво виходить. Такий елемент дуже красивий. Теж відчуваються поєднання кольорів, дуже таке приємне, і взагалі-то фіолетовий і помаранчевий колір – це такі два протилежних кольори, вони досить гармонійні, але з ними потрібно бути дуже обережно, тому що вони важко сприймаються на око, коли потрібно підібрати тон, тобто не колір, а тон фіолетового і помаранчевого, жовтуватого, щоб він гармонійно впливав на наш зір. Якщо брати два чистих кольори, рве свідомість, рве наше око, і важко дивитись на такі кольори. То в даній роботі ви дуже гарно підібрали і поєднали відтінки, не кольори, а відтінки підібрані теплого і холодного фіолетового кольору. Хвалю. Слідуюча робота, теж початківська робота, але наскільки вона така, знаєте, наївно народна. Щось я наклацала. Наївно, така проста, хай вона не вдосконала, хай вона та хатинка, але хочеться розглядати. Знаєте, як ілюстрація до якоїсь дитячої книжечки. У мене зразу така асоціація, будинок моєї бабусі, і зразу поринаєш у спогади, поринаєш у такі фантазії свої дитячі. І, можливо, що колір такий паперу чи картону, такий м'який, теплий. І на такому кольорі хатинка. Дуже мені сподобалось саме виконання хатинки, така декорація і стилізація.
досить цікава. Щодо Петриківки, ви цікаво об'єднали. Я багато говорила, що коли ми малюємо якусь сюжетну роботу, ну, тут є помилочка, бачите, нас трошки вилізло дерево, не вмістилося. Тобто, якщо трошки вилазить якась центральна ця композиція сюжетна, то хочеться, щоб вилізло і хмарки, і десь трошки неба прописати блакитного, і травичка туди пішла, ніби так обрізана. Або ще більше вкрай вписати, щоб вона отак повністю відчувалось, не тільки кусочок дерева там зрізано, а там трошки простору небесного десь, і травички. Або повністю відступити, і щоб гарно була, тобто майже посередині овал сюжету, і потім уже Петриківку. Тут ви витримали кордони, і є границя, а тут трошечки вилізло. Ну, ще не вистачає досвіду. Я зробила вам наче зауваження, і ви на слідуючий раз вже матимете уяву, як що потрібно відступати і витримувати поля, кордони нашої рамочки. Петриківочка теж вже вас слухається, і кошачий пензлик, і завиточки такі вже більш сміливі, гарні ягідки, бутони із цибулинками. Досить простенько, немає якихось складних там деталей, але досить гарно оформлено. Слідуюча робота, я роздивлялась, спочатку подумала, що це новорічний шар, а потім таки додивилась, що це глобус. Іде розпис глобуса, досить така серйозна робота, цікава. Я теж колись малювала. Так. І я забула, одна дівчинка, майстриня, зараз я її не бачу на просторах інтернету, вона малювала самі глобуси. Якщо, можливо, хтось напише, я забула, як її звати. Хто цікавиться Петриківкою, ви її бачили. Ну, в общем, вона малювала самі глобуси. Вона досить таки цікава, в неї серія, і гарні роботи. І от у мене зразу така асоціація саме з тою майстринею. Не можу сильно сказати, описати по композиції, тому що не дуже видно, треба прокрутити. Якби, можливо, відео було, щоб прокрутити весь глобус і подивитися з інших сторін. Але я бачу, що на полюсі, знаєте, як ми в писанках полюс малюємо, там північний, південний, і вже сюжет, тут, можливо, пташка, а там, можливо, ще одна пташка, можливо, вже або квіти, якась така квіткова композиція. Ну, не можу сильно так, знаєте, дати вам оцінку і характеристику, бо робота ще не закінчена і її не всю видно. Можливо, ви виставите в інтернеті, то якщо у вас буде бажання, то я вам, коли буде видно всю роботу, дам тоді якийсь аналіз або характеристику. Так, скриню. Або можливо, краще відео, як відео записати, щоб було видно, по колу, щоб вона... що там намальовано, але ідея насправді дуже цікава. Угу. Слідуюча робота, і Так, хочу почати аналіз цих робіт, фотографії, з похвали, що навіть я не знаю автора, просто дівчатка прислали мені, там не всі роботи підписані, а ця робота підписана. Ми зразу знаємо, чиї мальовки, Долгачова, що це за роботи, скрині, Петриківський розпис. Просто я умліваю від такого підходу, від такої уважності, і ви економите і наш час, і ваші роботи, ваша фамілія більше помітна, і багато ж людей переглядає, і кожен знатиме, що це ваша робота, і буде мелькати і ваша фамілія, і навчіться вже себе продвигати, оформляти, робити гарний колаж своїх робіт, фото якісне, обробляйте їх там в іншоті чи в канві, вчіться, тобто наше майбутнє, не тільки наше майбутнє, а ми дійшли до такої точки, що інтернет – це єдина можливість на даний момент для багатьох дівчат себе реалізувати, показати, продвигати, навіть продавати роботи. Тому дуже вас буду просити, щоб ви більше серйозно відносились до фотографій своїх робіт, до подачі, до оформлення, до якості зроблених фотографій.
От. Це таке трошки відійшла від теми. І це скриньки, вже ми знаємо, що це скриньки, і різні такі сюжети. От вони дуже гарні, дуже гарно так скомпоновані і виконані. От єдине маленьке зауваження, бачите, тут потрішечку вас до краю не змогли втриматися і трошки повилазили ваші елементи метеликів, там якісь петушинки у квітів, ось листочок, трошечки не витримали кордонів. Хоча на цих роботах витримано так більш-менш гармонійно в пропорціях. От. Ну, це таке манісіньке маленьке зауваження. Так, роботи дуже гарні. Слідуюча робота От, пані тарілочка. Ліля, хочу просто да. Запізнюється трошки інтернет, але я просто хочу прочитати, щоб залишився цей допис. Це повідомлення для вас. Дякую. Це ви нас навчаєте. І ті майстри, від яких ми йдемо зі знаннями. Це насправді дуже важливо, коли є наставник, якого ви чуєте, да, і який вам дає знання. Це чудово, друзі. Ви щасливі люди, що от хто знайшов пані Лілю і навчається в неї, то це насправді дуже круто, тому що це важливо. Ліля, передаю вам слово. Так, дякую Оксанці. Діло в тому, що і моя діяльність і з академією, і на Фейсбуці, на просторах, вона є і існує завдяки вам, тому що є запити, є підтримка, і вам це потрібно. І коли це відчувається, то і хочеться далі творити, хочеться відкривати вам якісь і нові секрети, і вчити, і об'єднуватись, і виставки робити. От, дівчатка, скільки я їх, вони ж в групі, ми всі один одного знаємо. От, я вже бачу, в них є свої виставки, свої майстер-класи, вони займаються з дітками, вже публікують гарні такі серії своїх робіт. Я дуже радію, і це дуже приємно. Так, слідуюча робота на, можливо, Насправді скарб, і це чудово. Да. Так, да. Слідуюча робота на тарілочка, можливо, таця для. Я теж їх часто розписую для піци, підставка така дерев'яна. Я їх теж люблю розписувати і потім вже використовую там в оформленні кухоні або інтер'єру. От, на чорному фоні підлаковий такий розпис традиційний, але і при цьому і зауваження, і при цьому я сама здивована, як ви сірим, більш таким сіруватим, сизим кольором зробили петушинки і додаткові листя, елементи, і при цьому чорний колір, і гарно воно поєдналося. Тобто, якби ви мені описали свою ідею, як ви хочете розписати, я би вас відговорила, тому що на чорному фоні і такі темні робити листя, такі, знаєте, такі сіруваті. Я такого не виконувала, і в моїй би уяві я б сказала, це не годиться і буде погано. І тепер я бачу, коли вже зробили роботу, бачу результат, досить красиво і цікаво вийшло. Ніби тінь, ніби, знаєте, так, в перспективі там десь розмиті такі якісь трави, листя, елементи, і на передній план в нас витягується, в мене така асоціація вийшла, як, знаєте, не знаю, можливо, ви інше щось малювали, як сон-трава. От, вона така фіолетова, сон-трава більш така трошки, вона різна, є різні відтінки. От, і калини. Але при цьому теж хочу зробити, якщо ми примружимо очі, ягоди і фіолетові ці елементи, вони сильно витягуються наперед. Я би їх трошечки приглушила. Можливо, попетушити таким же темним кольором, не чорним, а темнішим, щоб трошки приглушити і дати таку, знаєте, тінь, бо вони не попетушині, нема таких прожилочок. От якби тут прожилочки попротягувати, трошечки б нас кут кожного елемента приглушився, і не було б такого, занадто вони йдуть вперед, занадто вони яскраві. От, просто тако не вистачає прожилок темнесеньких. А так робота досить цікава, така й незвична.
Слідуюча, теж хвалю, що підписана робота, відразу ви підписуєте свою роботу. Можливо, я помиляюся, це Ганна Сидорчук, здається, ну, фамілія Сидорчук, а Ганна, можливо, я і трошки, можливо, не Ганна, мені здається, що Ганна. І в мене таке відчуття, що я вже робила аналіз саме цієї роботи. Або ж ви зробили схожу роботу і ті самі помилочки. Тому що я пам'ятаю, що я говорила, що пташечка сидить на листочку і трошечки от того вона не так незручно, ніби незручно їй сидіти. І оці елементи, вони маленькі. У нас іде центральна композиція, досить великі квіти. Пташечка така невеликої форми. І тут збоку ці маленькі квіти, вони ну, в побудові композиції вони не мають бути внизу. У нас низ будь-якої композиції потрібно, щоб він був важчий, щоб впевнено стояла вся композиція, щоб була така, знаєте, опора. От. А в нас дуже тоненька така гілячка, потім великі дуже елементи, в сторони йдуть допустимі там листочки. От. І оці бутончики, їх, можливо, потрібно було вивести ось тут з-під листя, щоб від основного стебелинки йшла наша композиція, а не збоку, бо вони трошечки нарушають оцю пропорцію побудови композиції. От. А технічно виконано досить цікаво, такі цікаві елементи. Я впізнаю руку, впізнаю роботи відразу, вони привертають увагу, тому що незвичні, тому що у вас є свій почерк. От. Видно, що людина шукає, знайшла себе і притримується свого стилю, свого почерку такого народного, і це приємно. Слідуюче. О, бачите, це одна й та сама робота, ну, автора Сидорчук, і тут Сидорчук. І ви теж можете побачити, що наскільки схожі роботи, почерк, ну, хто вперше дивиться на ці роботи, то видно стиль виконання, видно такі, як я вже говорила, свій почерк. От, ще трішечки щодо цієї роботи. І композиція тут, коли ми беремо саму композицію, гарна продумана, всі деталі. Зверніть увагу, як ви повертаєте папоротники, да? Так, вони всі з однієї сторони йдуть і йдуть вгору. Бачите, так, такий рух відчувається з цієї сторони і з цієї сторони. От. І єдине, що от за нас йде стебелинка, вона йде так, а потім приривається цим елементом, бутоном, і змінює свій рух і направлення. Бачите, від сюди. Тобто, коли ви мальовуєте цю центральну частинку, дуже важливо послідовність виконання. Ви виконали, наприклад, квіти, потім протягуєте стебелинки від основних самих великих квітів, і вже потім до цих стебелинок прив'язуєте додаткові якісь елементи, листя, бутони, і вони йдуть від цих основних стебелинок. Тоді в нас пропорція і, знаєте, так лаконічно і гармонічно і логічно продумана і промальована робота. В неї є осередок центральний, і від нього там букет чи стебелинка одна. От, і від нього вже йдуть додаткові елементи. Ну, тут трошечки воно порушується. Слідуюча робота, досить така проста, більш така дитяча, але гарно продумана композиція, елементи декора гарно виконані. І тут дуже красиво, цікаво. Ну, хочеться спостерігати. Ніяких зауважень там по композиції і там в техніці виконання я робити не буду, тому що вона така самобутня, трошки наївна, трошки проста, трошки немає якихось там складних, дуже витончених елементів, але вона дуже гарна, дуже тепла, така наївна. Тому я ніяких не буду робити. Вона має бути такою. Авторська робота і досить гарна. Так, даю вам слово трошечки, я передихну. Пані Світлано, ви тут? Так. Да, я тут, я з вами, я з великим бажанням візьму ваше слово, да, тому що неймовірно, ми співпрацюємо, академія співпрацює з пані Лілією, да, і я як куратор маю змогу спостерігати за вашими студентами, пані Лілія. І це дуже цікаво, коли людина приходить, да, коли людина початківець,
От, і починає навчатися. І це настільки приємно, коли ти бачиш зріст цієї людини і бачиш, наскільки вдосконалюється той мазочок петриківським розписом, той відбиточок кошачкою, ну, що це просто неймовірно. І це приємно, да? Тому що приємно спостерігати, коли люди ростуть, коли людина хоче навчатися, хоче малювати, хоче досконало малювати. От, і це заслуговує великої поваги. І я б хотіла сказати вам, друзі, сьогодні ми планували провести прямий ефір в Інстаграмі. От, і незаплановано проводимо його в Тіктоці. Дуже раді, що ви до нас приєдналися. От, але багато людей не мають Тіктоку і не могли приєднатися до нас. І сьогодні ми бачимо нових людей. Я хочу вам сказати, що Open Art Academy – це є онлайн-платформа, це єдина онлайн-платформа, де є уроки з народного мистецтва, де пані Ліля підготувала для наших студентів дуже чарівний таку низку курсів, майстер-класів, марафонів. Да. От наразі в нас в академії проходить дуже цікавий марафон, там, де пані Ліля викладає, де є 2 майстер-класи. Це такий марафон з народного мистецтва, саме з Самчиківського, Петриківського, Слобожанського і Таврійського розпису. І ми пропонуємо намалювати на цьому марафоні метелика різними техніками, різними народними розписами. От, і ще я хотіла вам сказати, що для тих, хто хоче і має бажання навчитися малювати петриківський розпис, то в академії представлений курс, який створила методично пані Ліля. Він називається «Петриківський розпис від А до Я». Це повний курс, який охвачує дуже-дуже такий ємкий курс. Саме і елементи петриківського розпису, і композиція, багато дуже практики, да, є зворотній зв'язок. І що цікаво, що в кінці цього курсу ви створите авторську свою роботу під керівництвом майстрині, з порадами, да, і коли ви закінчите курс, то у вас вже буде 100% не одна робота, але авторська робота у вас буде одна, така вже виставкова, з якою ви зможете йти у світ, так, і у вас вже з'явиться впевненість після завершення курсу. От, ще хочу пару слів, пані Ліля, ви мені вже дайте, раз надали мені слово, сказати, що для початківців дуже часто запитують, є міні-курс, він так і називається, міні-курс петриківського розпису для початківців. Для вже майстрів, які мають бажання вдосконалити свої навички петриківського розпису, створений курс «Дует котячкою», де саме такий головний інструмент в петриківському розпису – це котячка, і пані Ліля надає багато інформації. Да? От, і ми обов'язково під цим дописом, під цим ефіром пропишемо, які є курси, тому що є і пташка в петриківському розписі, де пані Ліля неймовірно, доступно, графічно пояснює, як робити побудову пташки в петриківському розписі. А ми всі знаємо, що пташку використовують в петриківському розписі дуже-дуже багато.
От. І ще хочу анонсувати два слова. От наразі сьогодні якраз зробили анонс, да, Академія проводить вже четвертий чи п'ятий конкурс протягом 3 років саме з народних розписів. Тому будемо раді вас бачити і, будь ласка, цікавтесь інформацією, пишіть нам у особисті повідомлення, і ми обов'язково вам надамо інформацію, те, що вас цікавить. Пані Ліля, передаю вам слово. Ви вже готові? Так, Відпочили відпочила трохи? трошки. Дякую. І теж хоч згадала, то зроблю таке оголошення. Дівчатка, що бачите конкурси, челенджі, марафони, приймайте участь. Вони недорогі, вони там буквально символічна плата. Ну, в конкурсах, різні конкурси, там теж можливо брати якісь оплата за участь, але приймайте, щоб ви були помітні, щоб ви відчули себе відносно інших робіт, відносно інших майстринь, щоб ваші роботи мелькали. Це дасть вам можливість рости, розвиватися, досвіду набиратися. Просто зазиваю вас всіх, не тільки з академії, в будь-яких там фестивалях, конкурсах, марафонах приймайте участь. І слідуюча робота. Просто приймайте участь, тому що це насправді, пані Ліля, вибачте, я вже вас доповню, да. Насправді це дуже важливо, тому що коли ти малюєш сам собі один, да, от, це одне, а коли ти бачиш свою роботу вже в виставковому залі, тому що в виставковому залі насправді і робота також виглядає по-другому. Ви набираєтеся свого досвіду. От, наприклад, у нас проходив конкурс останній «Пташка. Вісник добра», да? І потім після цього конкурсу вживу роботи подорожували Україною. Виставка була в Києві, була в Броварах, була в музеї мистецтв в Кропивницькому. І ось зараз, після Нового року, на вашій батьківщині, так, дякую, пані Ліля. Да, в Моринцях, саме в заповіднику Тараса Григоровича Шевченка, ось буде виставка. І це неймовірно важливо для майстрів і художників приймати участь у виставках. Дякую вам, Ліля, що ви даєте такі поради своїм учням. Так, і слідуюча робота, вона вже кілька хвилин. Так, чуть? Алло? Чути мене? Да, все добре. Кілька хвилин, і я прямо розглядаю кожен елемент і композиція, дуже цікава композиція, і затінення, і ніжний такий переход від яскравого жовтого до пастельного придає такої родзинки всій роботі, і ніжний колір, дуже ніжна, дуже така і ніжна, і яскрава, і ефектна, і цікава композиція, і продумані елементи. Ну, і тільки хвалю. Дуже гарна робота. Слідуюча робота. От, так, витримані кордони трошечки. От, ну, досить гарна робота, таке зауваження зроблю, досить гарна робота, щоб ви виконували на таких, знаєте, ну, не хочу сказати, говорити погане слово, от, огризочках. Беріть якісний папір, якісні фарби. Тобто ви вже сміливо, у вас вже досить гарна робота набита, і рука, і стилізація, і композиція продумана. І глечик взагалі так настільки живописно. Можливо, у вас є якийсь досвід і не тільки в петриківському розписству, а там в малярстві. От не малюйте на такому дешевому там папері, робіть, оформляйте роботи, паспорту, рамочки, під скло. Зовсім буде інша робота, інша подача. Як ви бережно і з повагою, і з таким трепетом будете відноситись до своїх робіт, так оточуючи до них саме будуть відноситися і до вас. Тобто цінуйте свої роботи. Ну, навіть якщо вони вам не подобаються на якийсь момент, там все одно відкладіть, але цінуйте, беріть якісні собі матеріали, любіть себе, дозволяйте собі
з насолодою отримувати і від процесу, і потім спостерігати за роботою. Робота дуже гарно виконана, і всі елементи, і техніка, і в кольорі, і композиція. Ну, ще трошечки так от кидається, знаєте, тут ось кинулися петушинки. Тут досить гарно виконано, а тут трошки кривенькі. От, і зроблю таке, знаєте, маленьке, коли ви навіть бачите, що, знаєте, так, як не помилочка, а ну, шкандибають в цьому виконанні, там кошачий пензлик, не такі рівненькі, не такі ідеальні тендітні петушинки. Робіть недостаток родзинкою своєї роботи. Тобто навпаки підкреслюйте його. Тобто можна було б, або на майбутнє така порада, більш так хаотично поробіть ці петушинки, щоб не кидались, ніби так і потрібно, щоб не кидались в очі, там одна петушинка туди пішла, а інша в другу сторону. Так, ну, не вийшло трошечки, не послухалась рука. Навпаки, підкресліть це і зробіть його родзинкою. Тобто звертайте на такі моменти свою увагу. Хоч в інших місцях досить гарно і акуратно і правильно зроблено все. Ці прожилочки. Слідуюча робота, і хочу звернути вашу увагу, ніби і рука, і композиція. По композиції не маю ніяких зауважень. Такий стиль, більш так хаотично, не петушинки такі, знаєте, ну, направлення в різні сторони, ніби грубуваті, але при цьому гарно сприймається. Не буду робити там і говорити, що можна було б там листочок. Ні, хай так і буде, залишається робота, але я вам розкажу, в чому ваша помилочка. По-перше, ви взяли густу фарбу. Ось я збільшу, і дівчатка хай роздивляться. Фарба не розведена. Ви завжди маєте перед тим, як починати розпис, і початківці мати плоску палітру. Обов'язково, щоб це була пласка палітра. Обов'язково, щоб у вас був мастахин, яким ви розводите фарби на своїй палітрі. І спочатку ми розводимо фарби в залежності, якщо це у вас гуаш, то ви з клеєм ПВА розводите. Дуже багато майстрів про це говорять. І я на курсах, і є в доступі у вільному відео, де багато говорять про це, і уроків є. Тобто ви можете знайти цю інформацію. А якщо це акрил, то ну, я бачу, що це гуаш, то теж розводите до рідкої сметани, до рідких вершків свою фарбу. І тоді вам буде дуже зручно розписувати, і всі елементи у вас вийдуть, і ваш пензлик буде слухатися, тому що прямо кусками покладений фарба. І від цього вже там якісь такі більш технічні помилочки, ну, із-за того, що густа фарба. Тобто, якби фарба була рідша, у вас би набагато краще все вийшло в техніці виконання. Так, слідуюча робота. Вишукана, стримана, нічого зайвого. 3 ягідки червоненькі, як родзинки, вони така живописна петриківка, така цікава, як, знаєте, я дуже люблю розглядати ботанічні мотиви, виконані аквареллю. А це ніби ботанічний такий мотив, виконаний петриківкою. Можна цілу серію таких листівок невеликих зробити. Дуже гарно і дуже хвалю. Навіть це при тому, що, погляньте, немає додаткових петушинок. Прийнято, що в Петриківці дуже багато завиточків, петушинків, там, додаткових якихось дрібних елементів, травинок, ковили, папоротника. Тут немає нічого зайвого, в нас тільки листя, одна гіллячка витримана і 3 ягідки. І дуже красиво, гарно виглядає. Слідуюча робота, бачите, один автор, це Куніна і це Куніна, вибачаюсь, теж можуть лише хвалити, що пластична лінія, яка тримає весь нашу композицію, букет в даному випадку. Тут уже більше додаткових елементів, якихось дрібних деталей, виконаних цікавих, квіти гарно виконані, гарно повернуті, з'єднані, завернуті. Ось тут у нас тільки трішечки пустувато, буквально по цій роботі зверху додайте 2 листочка, там 3, щоб з'єднати оці 3 квіточки. Я не помічала цього, щойно помітила, а відразу і навіть не звернула уваги, що там трошечки пустувато.
Слідуюча робота. Тут уже більш майстерна, професійна, дуже гарно і пальчиком виконано, і рогозинкою, можливо, соскою. Гарно і петушинки лягають, тобто скомпоновано, цікаві квіти такі стилізовані, вже більш складні, поєднання різних елементів. Коли дуже поєднуються різні елементи виконання, і мазок, і кошачий пензлик, і рогозинку, і пальчиком, там, чи піпеткою, дуже тоді багата робота. Вона прямо дихає таким, знаєте, професійністю, зацікавлює, хочеться розглядати такі роботи, бо вона насичена, вона майстерна, вона гарна. Тож лише похвала. Слідуюча робота на чорному кольорі. Дуже приємний колір, такий, він і яскравий, і при тому не ріже око. І поєднання фіолетового, ніжного, салатового, рожевих кольорів, ягідки. Мені чомусь, можливо, я помиляюся, але таку свою думку виражу. Можливо, ви навчались у Олі Черемушкиної, в неї такі споглядаються деталі ягідок. Тобто я знаю її почерк, і мені така асоціація. Можливо, я помиляюся. Можливо, ви надихнулися її роботою. Можливо, навчалися, можливо, і не помиляюся. Якщо так чи інакше, то напишіть. У мене така асоціація саме з її роботами. Це не її робота, я не звинувачую там ні в плагіатстві, нічого. Ні. Так. Щодо попередньої роботи, там, де робота була виконана пальчиком, да, пані Лілія, тут написали, що це робота Яни, і вона була виконана за майстер-класом Катерини Гнеуш. Дякую вам. Да, мабуть, що про цю роботу мається на увазі. Так, дуже гарна робота, дуже цікава. І про цю роботу теж дуже і скомпонована, і пропорція гарна, і поєднання на чорному тлі. Можливо, з підмальовкою робили, бо досить яскраві. І так як придивитись, то я бачу тут з підмальовкою. Та що ж це не... Трошечки ось я помічаю білий колір під низом. Досить гарно, лише хвалю. Слідуюча робота, в мене зразу така асоціація з таврійським розписом. Кольори, я зараз працюю над новим курсом з таврійки, і в мене відразу така, боже, це таврійський розпис. Але ж ні, не таврійський, петриківський, але кольори повністю з таврійського розпису, охра і відтінки блакитного, навіть елементи таких роза вітрів називається у таврійському розпису. Дуже така асоціація, дуже гарна, свіжа, легка, і виконання, і композиція дуже гарна. Слідуюча робота Ольга Стецюк, дуже красива робота, дуже вправно, вміло, давайте я збільшу, щоб ми роздивилися, квіти, і боковим мазочком, і протягування там рогозинкою або пальчиком, можливо, піпеткою, соскою, неважливо чим. Дуже гарно, і бутончики, і подивіться, які елементи, які ягодки. І при тому, що я завжди говорю, ось, наприклад, там білий колір, і ви на кінчик берете білий колір. Тобто і інколи бувають такі, що зливається, і ніби не відчувається, знаєте, цей перехідний мазочок, тому що і фон, і початок перехідного мазка в один тон, в даному випадку білий, то в даній роботі ви настільки майстерно його виконали, обвели, підкреслили, що це не стосується вашої роботи. Ніякого зауваження. Що композиція продумана, 3 листочки, далі квіти і родове дерево або вазон, вирахована пропорція геометрично, як в сакральній геометрії, дуже лише хвалю. І сприймається, і виконання. Слідуюча робота полотно 50х60, тут теж підписана, дуже радію, що підписана. На задньому фоні ми бачимо розпис, можливо, дитячий, можливо, коли ви починали якісь квіти. Мені здається, що це розпис, не штучно якийсь там. Теж збільшу, щоб нам трошечки роздивитися. Дуже цікава робота. Тут у нас і сливи, і груші, і яблуки, і калина зелена, калина стигла, блакитні квіти, цибулинки.
Ну, прямо дивіться, я сижу і розглядаю всі ваші елементи. І на початок мені здалося, що дуже так, знаєте, задрібнили такі елементи, не туди повернулися. Але коли на всю роботу ми дивимося, то вони там і потрібно, щоб так було. І ну, все ви смаком, настільки внутрішня ваша гармонія, краса і подача в виконанні дуже така чуттєва, що ну, не буду робити зауваження, що треба було повернути, не треба було. Ви дуже гарно зробили, все дуже гарно сприймається і виглядає. І, знаєте, така стилізована чи то квіточка, чи то глечик, там, чи якась у формі задум такий, дари землі. Боже, яка назва гарна робота. Ну, робота виставкова, її треба тільки відправляти на виставки. Слідуюча робота теж, так, і це Ольга Стецюк, так? Так, і це одної майстрині, одної малювальниці роботи, і дуже гарно виконана. Тут зроблю малесеньке зауваження. Отут ви зробили дуже замалий оцей центр, початок композиції. Квіти досить великі, а тут дрібні листочки, хоч поєднані вони мають більшу площину. Можна якусь велику таку елемент площини розбити на кілька, там 4 листочка чи 5, але вони все одно замалі. Хочеться підсилити їх іще трішечки, ще оці нижні квіти, листя зробити більш масивними. Ось погляньте, тут у нас 3 листочка і тут 4, і ці листочки менші, а вони внизу мають бути більші, вони мають втримати і підтримувати всю композицію. Тут треба усилити трошечки внизу елементи. Слідуюча робота на досточці виконана, ще така наївна, але таке цікаве поєднання кольору, різні відтінки, теж трошечки густувата фарба місцями, не скрізь, але є місцями, тому що ще у вас немає досвіду робити підмальовок. І ви коли малювали, брали густішу фарбу, а можливо накладали, не дали підсохнути попередньому слою. Ну, я тільки варіанти можу проговорювати, я точно не знаю, бо так по фото важко сказати. Можливо, не підсохла фарба, і щоб протягнути мазочок, ви брали густішу фарбу. Ну, видно тут фарба, що густенька трошки. Ось тут досить така, знаєте, аж об'ємна. Як ця більш плоска така, а ця об'ємна дає таку об'єм за рахунок багато густої фарби. А ми маємо передати оцей об'єм саме виконанням і фарбою. Тобто раз положили зернятко, якщо вам хочеться, або ваш задум, ось, наприклад, такий елемент бірюзовий ви поклали, і він трошки губиться в цьому кольорі. Прямо хочеться взяти трошки насищеніший колір, теж бірюзи, і зверху покласти ще один мазочок, ще одну зернятко, затемнити і передати такої більш об'ємного сприйняття. Ось, наприклад, як ви тут взяли, але ви тут взяли забагато. Ви попередній колір майже весь перекрили. Треба було цей ніжний розовий менший покласти, щоб більш було видно цей коричневий колір попередніх елементів, і зверху так тільки оживити, тільки трішечки покласти, засвітити яскравістю, блік зробити кожному елементу. Але малюйте, працюйте, і все у вас вийде. А взагалі тут дуже гарна досточка на подарунок, чи собі залишите на пам'ять, у вас завжди буде. Я пам'ятаю такі свої роботи, коли я навчалася, в мене вони є у друзів, у рідних, у батьків, і коли я повертаюся і бачу там роботу, яку я малювала 20-15 років назад, дуже приємно. Бачу свої недоліки, вона така недосконала, але вони досить тепло і гріють, і згадуються той період, і дуже приємно мати такі роботи. Слідуюча робота я робила, цю в мене двічі це фото даної роботи і ця робота. У мене відразу перша асоціація, що це принт для тканини. Тобто дуже цікаве, знаєте, так взяти тканину, там пошити ситиці, собі якийсь одяг. Я б хотіла, щоб у мене був така тканина з таким принтом. Дуже цікавий, легкий.
Можливо, якісь інші варіанти, там інші ідеї, але гарно скомпоновано, гарна ідея. Тобто в одному стилі, ніби одне виконання, але різні мотиви. Один колір, одна композиція, подібна, схожа, і всі 4 роботи, всі різні. І це і гарна практика, і гарно набиваються руки. І ви бачите помилки на попередній роботі, якщо там десь щось, ви відразу там серію, коли робите одних робіт, можете щось змінити, виправити. Тобто це коли людина вчиться на своїх роботах. Я дуже багато вчилась саме на своїх роботах. Я малювала і вивішувала роботи. І надихають саме свої роботи. Коли ти заходиш там в свою майстерню і на стіні висять всі твої там 10-15 робіт, і перше, що починається творчий процес, це коли ти на них дивишся. І тебе зразу, отам треба змінити, а отам треба додати. А якщо це поєднати ту і ту, буде цікаво. І ви далі починаєте працювати і вдосконалювати свої ж роботи, і надихатися своїми роботами. Це дуже добре. Слідуюча робота. Можливо, фото таке, можливо, такий зеленкуватий приємний колір, болотяний, але мені він дуже приємний. Ну, тут, можливо, тінь падає, коли ви робили фото. Тому я не можу точно визначити, чи отакого кольору в нас фон, полотно, чи отакого світлішого. Ну, і в тому випадку досить цікава і гарна робота. Дуже продумано і цікаво виконано початок нашого букета, такий вазон-квітка. Дуже гарно сама ідея і подача, і композиція пробудована досить правильно, рівномірно, немає ніяких зауважень. Але теж я бачу, що тут погана якість фотографії, але мені теж здається, що тут густувата фарба. Треба брати трошки рідшу. Але я знаю, з якими проблемами ви стикаєтесь. Коли на темному фоні малюєте, то берете густішу фарбу, щоб... Пані Світлана на паузу нажала, повернулась. Я злякалась, що ви, можливо, ви будете. Ні, все добре, я тут просто... Так, добре. І трошечки густувата фарба. І коли ви малюєте на темному фоні, ви берете густішу, щоб була вона не була така прозора, було краще видно мазки. Ну і за рахунок цього. В такому випадку ми робимо промальовку по білому. Зараз, якщо в мене немає під рукою, дуже хотіла вам показати, як робиться промальовка по білому кольору. Наступного разу якось. Слідуюча робота, такий приємний салатовий яскравий колір і виконання самої роботи, і в кольорі ніби стримує, тобто це дуже такий їдучий колір сам по собі, на ньому досить важко підібрати кольори, виконати, щоб воно сприймалося. І ви досить цікаво підійшли, яскравий такий насичений фон, і при цьому оці фіолетові і такі ультрамаринові кольори, і навіть жовті, вони ніби стримують цей колір, ніби глушать. І в поєднанні досить цікаво вийшло. Єдине, що мені проситься, дуже проситься, можна додати зверху, прямо по цій роботі. Отут ваші ягідки досить дрібненькі, але вони однотонні. Запаліть їх, не всі ягодки, а з однієї сторони. Запаліть їх, наприклад, більш темнішим фіолетовим, зробіть мичечку кожної ягодки. Маленьку точечку поставте. Я не знаю, як правильно називається, але коли в ягодки є у смородинки, у рябінки така чорненька точечка, така мичечка, і вони зразу оживуть. Не кожну ягідку, а десь так трішки, ніби одна повернута до нас лицем, а інша повернута в іншу сторону, і нам не видно тільки жопку. І кожні оці елементи досить оживуть, і буде набагато приємніше і краще. І рамка витримана, трошки видно олівчик. Це вже я придираюся до ваших робіт, щоб вони були більш такими ідеальними і досконаленими. Так, це вже остання робота, більш немає робіт. Тож я на цьому зупиняюсь, даю пані Світлані слово, передаю. Пані Світлана. Пані Ліля, дуже дякую. Насправді
цікаві роботи, і як завжди, дуже ємко, да? От ви розповідаєте і звертаєте увагу, на що звернути потрібно увагу, тому що насправді дуже часто люди, учні, дані, хоча дуже багато інформації, як розводити фарбу, да, і що фарбу потрібно розводити, і якої консистенції вона повинна бути. Але, ну, можливо, знаєте, коли людина тільки починає малювати, фарба підсихає, і це видно, але це важливо. Да? І важливо насправді, друзі, кожен день, хоч трішечки, але малювати. Да? Тому що рука звикає, ви звикаєте до свого пензлика. От, наприклад, пані Ліля підготувала такий цікавий курс, не курс, навіть не знаю, як правильно назвати, це майстер-класи по підписці. Там більше ніж 100 майстер-класів і біля 50 схем, да, для самостійного опрацювання. Тобто ви можете під'єднатися до підписки і собі спокійненько сідати в зручний для вас час, зручного, з любого куточку світу і практикувати, тобто давати своїй руці, своїй моториці запам'ятовувати, як потрібно вести той пензлик. От. І бажаю вам насправді, просто от інколи, пані Ліля, я знаю, це вам знайомо, і ви це чули багато разів. Інколи люди кажуть, ой, немає натхнення. Треба сісти, почати малювати, і натхнення з'явиться вже з початком малювання. Так, Ліля? Так, в процесі. В процесі. В процесі початку роботи. До автоматизму, до привички випрацювати, якщо ви хочете професійно. Тобто, якщо ви малюєте там для себе, коли є настрій, там в ряди годи, то, ну, звичайно, вам це не потрібно. Хоча потрібно, то також. А коли ви випрацюєте якийсь час, і в один той самий час ви сідаєте і ви поринаєте, ви будете чекати цього часу, ви до нього будете підготовлюватися. Він війде в привичку. І ну, це є свого досвіду. Якщо ви собі там виділите півгодинки, потім годинку, то з часом цей час, розмір цього часу, все буде збільшуватись і збільшуватись. І година, 2, і 3, півдня, і кожен день, і все більше, більше. Воно як хвилею наповнює вас, і ви важко тоді зупинитися, і все більше і більше хочеться малювати і творити. Так, так, бо напрацьовуєш цей стан з малюванням. По-перше, це дуже приємно потім дивитися на результат своєї роботи. Да? Ви самі будете мати змогу бачити свої перші роботи, да? І роботи вже ті, що ви намалювали через деякий час, практикуючись в малюванні петриківського розпису. Друзі, будемо раді вас бачити. Щиро дякую, пані Ліля, за дуже корисний проведений з вами час. Так, обов'язково залишимо в записі цей ефір. От, і бажаємо вам натхнення, малюйте. Пані Світлана, ось питають у повідомленнях, а куди треба додати, щоб побачити ці схеми і мастер-класи? Це за підписку, мабуть, пишуть. Мабуть, так, за підписку. Чудово, дякую, що ви мені... Друзі, дивіться, в Open Art Academy, от наразі в аккаунті Open Art Academy зверху закріплений сайт. Сайт openartacademy.com. Да? Коли ви заходите на сайт, ви можете обрати фільтр «Петриківський розпис» і знайти
цей курс, да, він так і називається «Майстер-класи по підписці». Або напишіть нам в особисті повідомлення «Хочу майстер-класи по підписці», і ми вам надішлемо інформацію, надішлемо зразу посилання, щоб ви довго не шукали. Да, і взагалі, якщо вам щось цікаво, да, якщо ви маєте бажання навчитися і напишіть нам в особисті повідомлення. Є технічна підтримка, яка працює 24 години. Якщо є якесь запитання, задавайте. От я повторюсь, немає поганих запитань. Є ті запитання, які ви не задали. Оті запитання і є погані. Тому, якщо ще є якісь питання, я так прогортаю нашу стрічку, запитань не бачу, бачу тільки слова подяки, чудово. І давайте, напевно, на цьому ми етапі завершимо наш аналіз робіт. Будь ласка, приєднуйтесь до майстрині, до академії і слідкуйте за анонсами, тому що в нас дуже багато цікавого, багато для вдосконалення саме малювання петриківським розписом пані Ліля підготувала. І доєднуйтесь і малюйте. До нових зустрічей, друзі. Всім пока. До побачення, пані Ліля. Так, до побачення.